Szanowni Państwo, prezydent. Prezydent Republiki Polska, pan Andrzej Duda z drużyną Ju. A також prezydent України, пан Володимир Зеленський з дружиною Оленою Зеленською. До слова запрошується Президент Республіки Польща, пан Анджей Дуда. Двадцять лютого, за кілька годин до російської агресії, рік тому я був у красивому та гордому Києві, щоб підтримати Україну. Я довго розмовляв з моїм другом, президентом Володимиром Зеленським. Ситуація на той момент була надзвичайно драматичною. Ми вже тоді знали, що за кілька годин росіяни нападуть. Почнеться повномасштабна війна. Володимире, під час нашого прощання ти сказав мені тоді слова, які глибоко закарбувалися в моїй пам'яті. Анджею, ми можемо вже більше ніколи не побачитися. Якщо росіяни думають, що вони прийдуть і легко займуть Київ, захоплять Україну, то вони сильно помиляються. Ми будемо боротися до самого кінця. Тут ніхто не здасться. Я відповів тоді: Володимире, ми ще багато разів побачимося. Ви завжди можете розраховувати на Польщу. Залишайтеся з Богом. Дорогі, так і сталося. Україна героїчно захищається вже понад 400 днів, а ми, поляки, дотримали свого слова. На Польщу завжди можна розраховувати. Володимире, з тих пір ми бачилися багато разів. Під час моїх візитів до Києва та Львова, твоїх у Жешові. І сьогодні я надзвичайно пишаюся тим, що можу знову вітати тебе в столиці Польщі, у Варшаві. Дорогий Володимире, сьогодні тебе вітає вся Польща, тебе вітають поляки, тебе вітають українці, твої співвітчизники, які є нашими гостями. Ми раді, що ти тут з нами. Ми раді, що з нами також перша леді України, Олена Зеленська. Я вклоняюся тобі, о, дорога Олено, та іншим хоробрим українським жінкам, які проявляють матерями, сестрами, жінками, дружинами, а також удовами, які під час цієї війни проявляють такий великий героїзм, таку велику стійкість, дбають про свої сім'ї, про своїх чоловіків. Дуже вам за це дякую. Вельми шановний пане президенте, дорога перша леді, пане прем'єр-міністре, маршалку, шановні віце-прем'єр-міністри Польщі і України, шановні пані та панове міністри, шановні генерали, офіцери, шановні представники місцевого самоврядування польського, цього місцевого, міст, регіональних самоврядувань, неурядових організацій, всі дорогі українські друзі, дорогі співвітчизники, всі пані та панове. У 2008 році президент Лех Качинський у своїй історичній промові в Тбілісі під час російської агресії проти Грузії
застеріг весь світ перед російським імперіалізмом. Він говорив: сьогодні Грузія, завтра Україна, післязавтра країни Балтії, а пізніше, можливо, настане час і на мою Україну, на Польщу. Але в той час він також говорив, що Центральна Європа має мужніх лідерів. І в цьому він теж мав рацію. Сьогодні з нами відважний лідер, який не покинув свої країни, свою столицю, навіть коли війська заграбників були в її передмістях. Лідер, який своєю мужністю надихав свій народ на героїчну оборону, надихав увесь світ на підтримку України, що воює, який кинув виклик російській брехні та дезінформації, який показав світові правду про російську агресію. Володимире, ти герой вільного світу, але для нас ти перш за все великий друг Польщі. Тому від імені Республіки Польща, від імені поляків, я сьогодні вручив тобі найвищу польську нагороду – Орден Білого Орла. Це вшанування хороброго лідера, але це також вираз великої поваги до українського народу, який зараз веде героїчну боротьбу за свою незалежність. Сьогодні, саме в цей момент, українські воїни ведуть запеклі бої, захищаючи свою батьківщину. Вони захищають Бахмут, Авдіївку, Запоріжжя та багато інших місць. Над людськими зусиллями вони стримують російського агресора. Вони часто платять за це найвищу ціну – ціну свого життя. Захоплення викликає також позиція всього українського народу, який об'єднався і сповнений рішучості захищати свою країну. Він щодня підтримує воїнів, він не дав себе залякати, незважаючи на те, що цивільні об'єкти також стають мішенями російських атак. Вони бомбардуються. Житлові будинки, об'єкти енергетичні, комунікаційні інфраструктура, лікарні, школи. Ці злочини мають бути засуджені та покарані. Воєнні злочини. Україна показала всьому світові, що здатна протистояти сусідній потузі. Державі набагато більшій, теоретично набагато потужнішій. Путін не досяг ні однієї зі своїх стратегічних цілей. Вона зазнала величезних втрат, Росія. Це великий успіх української держави, українського суспільства та українських збройних сил. Але до вирішення і завершення війни ще далеко. Україна потребує підтримки, подальших поставок сучасного озброєння. Польща була і є одним з лідерів у цій підтримці. Ми прекрасно знаємо, що ті, хто захищає свої домівки, хто захищає свою батьківщину, хто захищає свої міста та села, хто захищає своїх громадян, потребують цієї допомоги негайно. Немає часу чекати. Саме тому ми якомога швидше поставляємо до України, що воює, танки, бронетранспортери, САУ і нарешті останніми днями також літаки. Даємо приклад іншим державам, а іноді долаємо їхній опір щодо поставок озброєння. Ми знаємо, що сьогодні саме ви боретеся не лише за свою незалежність, але й за безпеку всієї Європи. Ми, поляки, прекрасно пам'ятаємо, що означає боротися за нашу і вашу свободу. Неодноразово ми проливали кров, захищаючи інші країни. Тому ми так високо цінуємо вашу відвагу та мужність. І на кожному кроці ми закликаємо світ до ще більшої і ще швидшої мілітарної підтримки вільної і демократичної України для захисників її кордонів. Підтримка вільної і незалежної України була і є і буде в нашій країні поза політичною суперечкою. Незалежно від того,
чи при владі перебувають ліві чи праві. Так було під час помаранчевої революції, коли тодішній президент Олександр Квасневський був одним з лідерів підтримки України. Так було, зрештою, під час президентства Леха Качинського. Так було і під час Революції Гідності, коли на Майдані Незалежності була одностайна підтримка вашої боротьби як з боку представників тодішньої влади, так і опозиції. Так є і сьогодні, коли ви складаєте найскладніший іспит, відстоюючи незалежність своєї батьківщини зі зброєю в руках. Так буде і в майбутньому, шановні пані та панове, дорогі друзі. На пам'ятнику Тарасові Шевченкові, який знаходиться в самому центрі Варшави, тут, неподалік Бельведеру, викарбовані прекрасні слова, якими цей великий український поет звертався до нас, до поляків. Отак-то, Ляше, друже брате, подай же руку козакові, і серце чистеє подай, і знову іменем Христовим ми обновим наш тихий рай. Саме на наших очах збулося пророцтво українського поета. У годину випробування ми, поляки, простягнули руку нашим братям у біді. Ми відкрили свої серця і відразу ж поспішили на допомогу. Приймали у своїх домівках сусідів, які тікали від війни, допомагали транспортом, організовували збори, благодійні акції, передавали подарунки та привозили їх в Україну тим, хто найбільше цього потребував. І ми робимо це донині. До допомоги залучена польська держава, органи місцевого самоврядування, неурядові організації та церкви. Але в першу чергу задіяні мільйони поляків і польок. І тут серед нас є ті, хто в перших годинах російського вторгнення всіляко надавали допомогу. Вони приїхали тут з усієї Польщі. Ще раз від усього серця дякую вам за цей великий громадянський універсальний прояв солідарності. Дякую від щирого серця. Шановні пані та панове, кохані, друзі, Польща – країна солідарності. Вода відома у всьому світі завдяки великому рухові солідарності, рухові, який об'єднував мільйони людей, що сміливо протистояли злу, який змінив новітню історію світу. Ми надзвичайно пишаємося там тою солідарністю. Після початку війни, викликаної Росією, ми показали, що солідарність – це не просто велика історія, але що солідарність живе в нас. Сьогодні ми так само пишаємося другою великою хвилею солідарності – солідарності з Україною та з українським народом. Дякую вам від щирого серця. Шановні пані та панове, дорогі друзі, не було б солідарності, не було б падіння комунізму, не було б свободи без папи римського Івана Павла ІІ. Три дні тому ми відзначали річницю відходу його додому Небесного Отця. Він був не лише великим папою, великим поляком, але й великим поборником миру та польсько-українського примирення. Про це він говорив у Львові під час свого історичного паломництва до України. Прислухаємося ще раз до його слів. Настав час звільнитися від цього болісного минулого. Нехай прощення, дароване і отримане, розілється цілющим бальзамом у кожному серці. Нехай завдяки очищенню історичної пам'яті всі будуть готові поставити те, що єднає, вище того, що розділяє, щоб разом будувати майбутнє, оперте на взаємоповазі, братерській спільності, братерській співпраці і автентичній солідарності. Це велике завдання, яке поставив перед нами святий Іван Павло ІІ, саме сьогодні ми виконуємо разом. Великі народи
у найважливіші моменти історії, а ми є в такому моменті без сумніву, здатні переступати через найбільші відмінності, які їх розділяють, і разом дивитися в майбутнє. А ми – великі народи, ми – поляки та українці. У нас велика історія, велика культура і велике прекрасне майбуття. Саме тому ми не боїмося говорити навіть про найскладніші теми нашої спільної історії. Ми продемонстрували це нашим спільним візитом до Львова на цвинтарі львівських орлят і січових стрільців. На основі правди і взаємної довіри ми будемо будувати відносини між нашими народами. Поляків і українців об'єднує багатовікова спільна історія. Чудова, але в багатьох моментах також і складна. Ми разом зробили багато помилок, за які заплатили високу ціну. Заграбники і окупанти не раз намагалися нас посварити, направити один проти одного за принципом «розділяй і володарюй». Сьогодні вони також намагаються, лякаючи поляків українцями, а українців поляками. Але їм це не вдасться. Я не сумніваюся. Саме тому звідси разом ми сьогодні надсилаємо чітке посилання до Москви, на Кремль. Вам не вдасться нас посварити. Вам не вдасться нас розділити. Ніколи більше. Шановні пані та панове, дорогі друзі, майже 2 роки тому ми зустрілися тут, в тому ж місті, з президентом Володимиром Зеленським у зовсім іншій атмосфері. З нами також були президенти Литви, Латвії та Естонії. Разом ми відзначали 230-ту річницю підписання Конституції 3 травня, першої Конституції в Європі та другої у світі. Зустріч завершилася підписанням спільної декларації, яка містила дуже важливі слова. Я нагадаю їх зараз. Ми дивимося в майбутнє з надією. Ми висловлюємо наше переконання, що благополуччя нашої спільної спадщини і спільного дому, вкорінених в європейській цивілізації, вимагає, щоб Європа, як і дім, була побудована на фундаменті основних цінностей і принципів. Це без сумніву свобода, суверенітет, територіальна цілісність, демократія, верховенство права, рівність і солідарність. Незважаючи на трагедію війни, ми все одно з надією дивимося в майбутнє. Тому сьогодні ці слова для нас ще більш актуальні. Свобода, суверенітет, територіальна цілісність, демократія, солідарність. Це фундаментальні цінності для вільного світу. Але вільний світ повинен щодня доводити, що вони щось значать, що це не порожні слова. Я говорю про це сьогодні не випадково, тому що в багатьох країнах після більше ніж 400 днів війни зростає втома, виснаження і зневіра. Виникає спокуса, підживлювана російською пропагандою та дезінформацією, за всяку ціну якомога швидше домогтися перемир'я, укладення невигідного для України миру з Росією, який, по суті, полягатиме в цьому, що Росія і надалі займатиме російські землі, які зараз окупує. На це ніколи не буде нашої згоди. Політика поступок і покірності щодо Росії і політики Владиміра Путіна введена роками, принесла отруєні плоди. І потрібно нагадувати, що її результатом є сьогоднішня агресія і тисячі невинних жертв. Тільки Україна має право вирішувати про свій суверенітет, про те, на яких підставах проводитиме мирні переговори. Єдині умови, яких світові лідери повинні вимагати від Росії, це повне виведення військ з території України. Повне виведення військ. Ні,
поза визнані міжнародні кордони України. Ні про які переговори і рішення над головами українців не може бути й мови. Якщо хтось у світі починає зі мною таку розмову, я відповідаю: ти був у Бучі, ти був у Бородянці, ти був в Ірпіні, не був? Тоді їдь туди і скажи людям, чиїх близьких вбивали, катували, гвалтували. Скажи їм прямо в очі, що жертва їх близьких, що їх страждання не мали значення, що все буде, як і раніше. Я вам кажу, ні, не може бути так, як колись, і не буде. Україна сама вирішуватиме про себе, тепер і завжди. А ми будемо стояти на сторожі цього. Ми, поляки, як мало який народ у світі, розуміємо трагедію України. Ми знаємо, що таке війна, смерть і страждання, зруйновані міста і злочини геноциду. Але ми також знаємо, що навіть все це не зламає справжнього духу свободи. Свідченням віри в перемогу свободи є місце, де ми сьогодні зустрічаємося – Королівський замок у Варшаві. Замок, який розділив трагічну долю зруйнованої Варшави під час Другої світової війни, був зрівняний землею німецькими окупантами. Тут за мною не було нічого, лише руїни і порожнеча. І цей замок був піднятий з руїн зусиллями всього народу. Так само, як і Варшава. Неприборкане місто. Місто, яке перемогло, відродилося і сьогодні прекрасне. Є гарною столицею гордої держави. Саме тому звідси, з Варшави, з Польщі, лунає заклик до світу. Ми повинні стояти поруч з Україною. Ми повинні продовжувати підтримувати її мілітарно, економічно та гуманітарно. Ми повинні бути послідовними в цьому. Ми не можемо сумніватися. Це наш обов'язок перед жертвами цієї варварської агресії. Україна сьогодні вкрай необхідна віра всього вільного світу в її перемогу. Ми, поляки, віримо, що Україна захистить себе від російської агресії, що мільйони її громадян зможуть повернутися до своїх домівок, які ми, як Захід, допоможемо відбудувати, що Україна приєднається до Європейського Союзу та до трансатлантичної спільноти. Ми віримо у вас, у вашу перемогу. Хай живе незалежна Україна. Хай живе вільна, суверенна, незалежна Польща. Нехай Бог тримає нас в своїй опіці, наші держави і народи. Героям слава! Героям слава! Героям слава! Ну ми так можемо до ранку. Дуже дякую. Слава Україні! Вітай Варшаву! Вітай Польську! Великі народжі польські! Великі народжі українські, ту раме в раме, з'єдночені на тим плацу духом вольності, великої історії і хвалебного звичайства, ктуре разом приближаме.
Ми знаємо одне одного, українці і поляки, і знаємо дуже давно. І зараз у серці польської столиці українські серця звертаються до кожного із польських сердець. Це честь для мене бути тут. Я промовляю до вас словами вдячності і сили. Вдячності, бо немає більше таких моментів, коли б ми були порізно, коли б ми були не об'єднані. Українські і польські серця б'ються за одну свободу, за обопільну незалежність наших держав, за нашу рідну Європу, наш спільний дім, і ми переможемо. Немає більше такої сили, яка б переважила українське і польське братерство. А завдяки цьому справдяться слова. Co nam obca przemoc żyła szablą odbierzemy. Zapanujemy, bracia, i my usiudy u swojej stronce. Щоразу, коли український прапор повертається на абсолютно законне місце на українській землі, а російський окупант втікає, міцніше і польський прапор. Жовто-сині і бяло-червоні, ці чотири кольори міцніше за ворожий триколор. Кожен успішний бій українських героїв за нашу незалежну державу додає захисту і польській незалежності. Польські краби і пируни в руках українців, які повертають нашим людям свободу, додають міцності і вашій свободі. Ось що означає наше уміння українців і поляків будувати нашу переможну історію пліч-опліч. І я вдячний за це братерство кожному поляку. Уклін тобі, Польще, оплески тобі, польський народе. Вдячний тобі, друже Анджею, пане президенте, твоїй дружині Агаті. І для мене честь бути тут разом з моєю дружиною сьогодні. Тобі, друже Матеушу, пане прем'єр-міністре, дякую вам, пані маршалок і пане маршалку, усім польським лідерам тут у Варшаві і всюди у гмінах та людям Польщі, які знають, що означає для вашої свободи наша свобода. Я вдячний усім вам, хто зараз на цій площі, хто чує мене по всій Польщі. Сьогодні я був на площі маршалка Пілсудського, поруч із цим місцем, і там, де 79-го року прозвучали слова великої людини, великого поляка Івана Павла ІІ, звертаючись до Бога, а він сказав: «Нех стомпі дух твой і однові обличчя землі, тей землі». І сьогодні очевидно, наскільки щедрим був Господь, коли почув ці слова. Вільна Польща постала і ніколи не впаде. Вільна Україна постала і ніколи не впаде. Та чужа влада, що хотіла контролювати наші народи і не розуміла, чого ми прагнемо, просто розсипалася. А ми стоїмо. Ми стоїмо разом, пліч-опліч, Україна і Польща, і Європа, і вільний світ. Стоїмо. Стоїмо, і коли знов кинуто
повномасштабні сили, сили агресії проти нашої свободи. Що ж, впаде і цей режим, що пішов війною проти нас. Він приніс могили Україні, щоб потім принести могили знов і Польщі, і усім нашим братам і сестрам вільної Європи. А ми боремось пліч-опліч. Він приніс депортації українцям, щоб знов депортувати і інших, чия свобода дихає на землях, які Росія збирається вкрасти. А ми захищаємось пліч-опліч. Ворог хотів поховати нашу з вами незалежність та розчинити в російському просторі наші національні культури, а ми стоїмо міцно. Ми з вами, українці і поляки, разом пліч-опліч, повернемо все це зло епітафією російському імперіалізму. Ми з тобою, Польща, пліч-опліч. Утвердимо свободу в Європі назавжди. Тиранія програє в історії, коли програє в Україні. Москва не вбиватиме, а Петербург не ділитиме більше ніколи. На цій славетній площі та на будь-якій іншій польській площі, так само, як і на всіх українських майданах, більше ніколи не буде Росії після нашої перемоги. Чи багато ще треба кроків до неї? Ні. Треба лише не зупинятися у солідарності. Коли битва вимагає артилерії, її варто надавати. Коли перемога потребує танків, їхній гуркіт має зазвучати на передовій. Коли незалежність потребує повітря, не треба звертати увагу, як відреагують в Росії на літаки у нас. Не варто гадати, яке число виглядатиме безпечніше поруч із літерою F-16 чи якесь інше. Варто діяти. Так само діяти так само, як ваше лідерство проявило себе в танковій коаліції. Вірю, що проявиться і в авіаційній коаліції. Бо це битва за свободу, і в ній неможливо виграти частково. Коли у Варшаві нещодавно виступав наш з вами союзник, потужний союзник свободи, президент Байден, він сказав, немає солодшого слова, ніж свобода, немає шляхетнішої мети, ніж свобода, немає вищого прагнення, ніж свобода. Ми, українці і поляки, це добре знаємо, тому і немає такого питання між нами, яке ми не вирішимо, щоб посилити наш спільний захист. Тому і цей мій візит, переговори тут, у Варшаві, стали ще одним кроком до перемоги. І я дякую за рішення, погоджені сьогодні, за потужний оборонний пакет. Дякую за життя, які ми спільно з вами рятуємо нашою солідарністю. Дорогі польські народи, я певен, ти знаєш, що солідарність охоплює зараз значно більше, ніж долю наших двох народів. Коли ми із вами вільні, це гарантія, що свобода буде міцною в усіх наших країнах, сусідах в Євросоюзі. Румунія і Словаччина, Литва та інші країни Балтії всі сильніше, коли ми вільні. Коли ми вільні, це гарантія, що свобода вистоїть в Молдові, не полишить Грузії і прийде, обов'язково прийде в Білорусь. Чим більше свободи буде у нас з вами, навколо нас,
тим більше гарантії буде і у справедливості у того, що наш спільний ворог відповідатиме, справедливо відповідатиме за Биківню та Бучу, за Катинь та Смоленськ. Відповідатиме до кінця свого життя тут, на землі і навіки перед Богом. Справедливість – це буде історичний здобуток наших поколінь, і шлях прокладається так само нашим братерством, українцями і поляками, що йдуть пліч-опліч. Брати і сестри поляки, ще кілька поколінь тому все те, на чому зараз базується наша сила, було лише завданням. Єжи Гедроїц учив, що немає незалежної Польщі без незалежної України. Це вивчено. І я би продовжив. Не виграти Росії у Європі, коли українець і поляк стоять пліч-опліч. Це вивчимо. І так само, як ми із тобою, Польщі, стоїмо разом в цій війні, будемо насолоджуватись і миром. Разом, пліч-опліч, в усьому. Разом в Європейському Союзі. Разом у НАТО. Це продовження нашої долі вільних народів. Історичне порозуміння між нашими народами маємо підкріплювати усім. Усім. Все, що маємо вирішити для інтересів і спокою наших суспільств, повинні вирішити. Від співпраці військової, політичної, економічної, енергетичної до кропіткої роботи істориків. Коли приймаємо, що людське життя – найвища цінність, ми вшановуємо пам'ять і гідність кожної людини. Усіх, хто жив перед нами, усіх, хто потребує поваги. І тут не повинно бути жодних заборон. Саме наша з вами обопільна і абсолютна повага нестиме світові українську і польську культури. Завжди нестиме. Бо ми назавжди врятувалися нашою єдністю, нашою рішучістю. Дорогий Жешове, я дякую тобі за те, що ти став першим містом-рятівником для України. Перемишле, Любляне, Хелме, дякую вам. Дякую вам. Вам, що відкрилися нашим людям у час, коли це було найбільш потрібно. Гданську і Вроцлаве, Катовіце і Білостоку, Кракове і Варшаво. Кожне місто Польщі, яке стало таким гостинним для наших людей, я дякую вам. Дякую за те, що українські діти у Польщі можуть жити в повазі, а українські дорослі отримали від польської держави закон, що гарантує їм ті ж права і можливості, що є у ваших людей. Дякую усім волонтерам Польщі, які допомагають, можна гучніше волонтерам, які допомагають нашим людям тут, на польській землі та в Україні, і навіть ризикуючи своїм життям. Дякую всім, хто тренує українських солдатів на польській землі. І дякую кожному польському серцю, що піднімає свої молитви також і за українців.
Дорогі українці, дорогі українки у Польщі, щодня працюємо для того, щоб вигнати ворога з України, щоб повернути безпеку усім нашим містам і селам, щоб наші люди, які знайшли прихисток в інших країнах, могли повернутися додому. І я дякую усім вам, хто допомагає державі. Дорогі поляки, усі європейці, бажаю вам щасливих прийдешніх великодніх свят і усім перемоги життя над агресією, перемоги в боях, що тривають зараз в Україні. Слава усім нашим воїнам, які б'ються за нашу і вашу свободу. Слава Україні! Хвала Польщі! Zapraszam raz jeszcze prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oraz prezydenta Ukrainy z małżonkami na scenę.